Чарівний сад, цвіте наша батьківщина. Розлився сивий Дніпро, як бойова слава нашої держави. Древній Київ урочисто й велично зустрічає 1 травня. Вся країна, затамувавши подих, слухала сьогодні першотравневий наказ великого Сталіна. Слухав славний Київ, слухали тисячі людей в Чернівцях, як і по всій нашій батьківщині. 10:30. Площа Богдана Хмельницького, України. Генерал-лейтенант Герасименко поздоровляє бійців, офіцерів і всіх наших України з великим святом. Товарищи, красноармейцы и краснофлотцы, сержанты, офицеры и генералы, товарищи рабочие и работницы, колхозники и колхозницы, работники интеллигентного труда Советской Украины, от имени правительства Украинской Советской Социалистической Республики и Центрального комитета Коммунистической партии большевиков Украины приветствую и поздравляю вас с днем 1 мая, днем международной солидарности трудящихся. Да здравствуй 1 мая, день смотра боевых сил трудящихся. Да здравствует великий советский народ и его Красная Армия и военно-морской флот, честью отстоявшие отечество от фашистских империалистов. Да здравствует могучий Советский Союз, отстоявший цивилизацию Европы от фашистских погромщиков. Да здравствует Всесоюзная коммунистическая партия большевиков, партия Ленина Сталина, вдохновитель и организатор борьбы за победу над немецко-фашистскими захватчиками. Да здравствует великий маршал Советского Союза, товарищ Сталин! Ура, товарищи! На урядовій трибуні товариші Хрущов, Коротченко, Гридзюха, Корнієць, Герасименко, Кіріченко, Литвин, Барановський, Бажан, Караваєв, Сердюк. Парад відкрили курсанти танково-технічного училища, герої вітчизняної війни, майбутні офіцери. Thank you.
Одноторічна сталінградська битва привела нас до Берліна. Ми довго чекали цього 1 травня. Ми йшли до нього крізь бурі війни. Чітко крокують славні моряки Дніпровської флотилії, що підняли свої бойові вимпели на річці Шпрее в Берліні. Артилерія – бог сучасної війни. Такі гармати розтрощили німців у Донбасі і на Дніпрі. Вони добивають фашистів за Берліном. Бойовий загін Червоної армії – відважні мотоциклісти. Від них жоден німець не втече. Звукоуловлювачі і прожектори невтомно стояли на варті наших міст і сіл. Героїчні зенітники день і ніч оберігали наше небо. Гуде під залізною ходою. Сталеві фортеці проходять вулицями святкового Києва. Кремлять на Майдані Харкова. Реальний Харків славить мужність, відвагу і геройство воїнів Червоної армії. Героїчна Одеса пишається богатирями радянського моря і землі. На святі в Одесі присутня пані Клементина Черчилль. Древній Львів вітає героїв Червоної армії, що принесли йому волю і щастя. Слава радянській зброді! Великому Сталіну слава! На
нашу вулицю прийшло велике свято. Ніколи не забуде народ радянської України 1 травня переможний 1945 рік. Прикрашених вулиць столиці свято перейшло на стадіон. Сюди вийшла чудова молодість, і, мов, весняні води затопила зелене поле. Сталінграда, визволителі Києва, майстри переможних боїв з фашистами. На спортивному полі, як і на полі бойової слави, вони блискуче володіють російським вагнетом. Здравствуйте, наші дівчата! Здравствуй, весно нашої радості, нашої перемоги! Одразу набуває швабого темпу. Ворота під загрозою. Вони контратакують. Ще одне зусилля.
повні радості відчув древній Київ у цей весняний вечір. Вперше за довгі 4 роки над Києвом спалахнули святкові вогні. На майдани столиці вийшов народ, і раптом стало тісно від танців. Наша перемога!